Продовжуємо роботу в українському кризовому медіа-центрі і зараз говоритимемо про регулярний національний конкурс журналістських розслідувань та аналітичних досліджень «Є-розслідування». Нашими спікерами є Олександр Щелоков, керівник проєкту «Є-дата», і Наталя Кравченко, керівник проєкту «Пошуково-аналітична система 007». Прошу до слова. Добрий день, колеги. Сьогодні ми анонсуємо вже четвертий національний конкурс журналістських розслідувань та аналітичних досліджень. Називається він «Є-розслідування». Історія цього конкурсу починається з проєкту «Є-дата», який був розпочатий Міністерством фінансів у 2015 році на реалізацію закону про відкритість використання публічних коштів. У той час пані Маркарова, перший заступник міністра фінансів України, взяла на себе персональну відповідальність, створила команду, і вже через 3 місяці в Україні з'явився перший і на сьогодні єдиний портал навіть в Європі, на якому можна кожний день бачити транзакції бюджетних організацій, хто кому за що платить. Про це говорить наш портал «Є-дата». Чому ми цим займаємося? Чому започаткували конкурс «Є-розслідування»? Вважаємо, що в Україні на сьогодні є 3 важливі проблеми. Перша – це пасивність населення. Якщо в період Майдану люди опікувалися своїм бюджетом, своїм містом, рівень цих людей був до 18-20%, то зараз кількість людей, вага людей, які опікуються проблемою бюджет державних фінансів, впала до 3-4%. Тому пасивність населення – дуже велика проблема на сьогодні, і цим конкурсом ми маємо надію пригорнути увагу не тільки журналістів, а й пересічних громадян. Друга проблема, що якість відкритих даних на сьогодні в Україні не досить високого рівня. Наприклад, портал «Є-дата» наповнений сьогодні лише на 50%. На інших порталах дані зберігаються не в машиночитому форматі, і не усі ці дані відповідають стандартам Open Data. І третє, чим саме займається проєкт 007, про що буде говорити Наталя Кравченка, це сервіси. В Україні досить слабо розвинуті саме сервісні функції, сервісні додатки, які допомагають людям, журналістам працювати з великими несистематизованими базами даних. Для того, щоб трошки більше знати про «Є-дату», ми разом з фондом відродження зараз знаходимося у великому турі. Це буде понад 45 заходів публічних, які організовує Анастасія Розлуцька і координує цю роботу. Дуже великий фідбек ми отримуємо, і кожне зауваження від розпорядника або громадського діяча чи журналіста, які ми отримали, ми передаємо в державне підприємство, яке адмініструє портал, і до кінця року всі ці зауваження будуть реалізовані. Якщо сказати 2 слова про портал «Є-дата», то на сьогодні це найбільший в Україні портал з відкритих публічних фінансів. На ньому знаходиться понад 17 мільйонів договорів актів виконаних робіт, це найбільша база в Україні. Також там понад 53 мільйони бюджетних транзакцій, у тих державних платіжечок, коли ми бачимо, хто кому за що платить. І портал відвідують від 20 до 100 тисяч щоденно. Це також дуже сильний показник, як для державного порталу. Але яку б ми сильну і серйозну базу даних не створили, завжди існує 2 проблемні ситуації. Перша – цю базу треба з нею вміти працювати, і друге – має бути якісна візуалізація. На жаль, візуалізація великих баз даних, Big Data, Open Data на сьогодні не дуже розвинені, і саме сервіс 007 і проєкт «Є-розслідування» допоможе в цьому розібратись. Наталя Кравченка, керівник проєкту 007, доповнить про основні умови конкурсу і подальшу його долю. Дякую дуже. Доброго дня, дорогі друзі. Я радо вітаю наших гостей і глядачів. Мене звати Наталя Кравченко, я керівник проєкту «Пошуково-аналітична система 007» і голова правління громадської організації «Має бути». І я хочу сказати, що наша команда втілює проєкти в сфері публічних фінансів. Це є веб-портал на основі відкритих даних «Пошуково-аналітична система 007». І перший в Україні телеграм-бот 007, який також працює саме з інформацією про публічні фінанси. І інтеграційний сервіс таких великих порталів, як «Є-дата» і «Прозоро», конкурси, хакатон для громадськості і активістів.
Всі наші проєкти спрямовані на те, щоб надати громадськості максимально простий і дієвий інструмент контролю за тим, як держава використовує кошти платників податків. І, власне, сьогоднішній наш захід – це таке урочисте відкриття і запрошення до участі в регулярному національному конкурсі «Є розслідування», що саме присвячений розслідуванням фактів порушення суспільних інтересів в сфері публічних фінансів. Цей конкурс вже з 2016 року ми разом з колегами з проєкту «Є дата» проводимо вчетверте. І далі я, звичайно, докладно розповім про те, як взяти участь, які умови і які подарунки отримують ті сміливі люди, які візьмуть участь в цьому конкурсі. Але спочатку я б хотіла показати той взаємозв'язок між компонентами у екосистемі відкритих даних, які дуже просто допомагають зрозуміти, що лише разом держава, активісти, громадськість, журналісти, бізнес можуть зблизити державний сектор і громадськість і зробити нашу державу більш прозорою. Дивлячись на цю циклічну модель, дуже легко зрозуміти, що ми всі робимо єдину справу. Держава зробила перші великі законодавчі кроки, і ми маємо такі портали, як «Є.Дата», «Прозоро», «Data.gov.ua». І це безцінне джерело інформації, але бази даних, вони неосяжні, іноді з ними дуже важко працювати. Тому тут без активістів, без громадських ініціатив, без інноваторів і стартапів не обійтися. І, власне, на основі великих баз даних створюються сервіси. Власне, так створюються і наші сервіси. Ми беремо відкриті дані і робимо з них корисні дані. І далі, коли громадськість вже має такі дуже прості і зрозумілі інструменти для того, щоб працювати, громадськість бачить, розуміє і може впливати на процеси. Таким чином досягається соціальний ефект у вигляді збільшення прозорості держави через зменшення корупції та зловживань. Тут, власне, саме в цьому моменті журналістика виступає такою дуже потужною зброєю і, проводячи конкурс «Є розслідування», ми, власне, намагаємося досягати таких соціальних ефектів. Ми всі роботи, які будуть подані на конкурс, розмістимо на сайті 007.org.ua, який одночасно буде і платформою, де збираються всі такі матеріали з розслідувань, і самим інструментом, за допомогою якого такі розслідування можна робити. Всі роботи будуть розміщені на сайті, доступні для голосування через, повторюю, 007.org.ua. Шукайте роботи і ознайомтеся з ними, будь ласка. І далі найголовне – про умови участі. Ми запрошуємо всіх бажаючих, це можуть бути журналісти, професійні або аматори, громадські активісти, будь-які бажаючі. Представлені роботи мають стосуватися фактів порушення суспільних інтересів в секторі публічних фінансів, аналізу використання публічних коштів і, звичайно, базуватися на відкритих базах даних та сервісах. Розслідування, які ми будемо брати до участі в конкурсі, мають бути опубліковані або в ЗМІ, або в соціальних мережах протягом 2017 року. І обов'язково мати посилання на ресурси або пошуково-аналітичну систему 007, або портал «Є.Дата» як одне або два джерела інформації, які використовувались для проведення розслідувань. Використання інших, звичайно, масивів відкритих даних також схвалюється. Ми будемо чекати їх від вас. Рекомендоване обмеження роботи – 5 тисяч знаків, але один учасник може подати будь-яку кількість робіт, в цьому обмежень ніяких немає. Також немає жодних вікових обмежень і таке інше. Матеріали, будь ласка, свої подавайте на електронну пошту 007inform@gmail.com. Ви можете бачити це на слайді, виділено червоним. Повторюю ще раз, 007inform@gmail.com.
присилайте свої роботи, ми дуже на них очікуємо. До конкурсу, звичайно, допускаються ті роботи, які ще не брали участі в наших попередніх конкурсах є розслідування. І ще, що хочу зазначити, умовами передбачено дві окремі номінації. Одна з них – це журналістське розслідування, інші – читацькі симпатії. У номінації «Журналістське розслідування» роботи оцінюватиме фахове журі, а ось переможців у номінації «Читацькі симпатії», звичайно, буде визначати відкрите голосування, яке також можна буде проголосувати і дати свої симпатії на сайті 007. Там будуть для цього відкриті сервіс голосування. Тож, будь ласка, 007.org.ua, заходьте і голосуйте за своїх фаворитів. Оголошення результатів відбудеться 20 вересня 2017 року, а самі роботи будуть прийматися лише до 15 вересня, тому поспішайте, залишилося небагато, немало 87 днів. А за результатами нашого конкурсу будуть нагороджені переможці. Загальний призовий фонд, який ми плануємо подарувати у вигляді і грошового призу, і цінних подарунків. Це саме будуть дрони і професійні диктофони. Загальний такий фонд буде складати 100 тисяч гривень. Сподіваюся, це зацікавить і змотивує громадськість більш активно долучатися до нашого конкурсу. Не соромтеся подавати свої роботи. Громадськість має бачити і ознайомлюватися з журналістськими розслідуваннями. І, власне, на цьому в мене все. Я ще раз дуже запрошую до участі в конкурсі. Надсилайте роботи за адресою 007inform@gmail.com. На цьому в мене все. Дуже дякую вам за увагу. Дякую вам. Колеги-журналісти, чи є запитання? Якщо запитань поки що немає, тоді перше запитання від мене. Скажіть, будь ласка, хто надав кошти для призового фонду, хто підтримує от, власне, матеріальну частину цього проєкту? Нашими партнерами виступають міжнародні фонди, ті, що і підтримують нас у звичайній діяльності, наші поточні, наші проекти. Це Міжнародний фонд відродження і фонд «Східна Європа». Скажіть, будь ласка, чи були плани кращі роботи, які виграють у цьому конкурсі, потім за результатами цих робіт звертатися до правоохоронних органів і до НАБУ, щоб вони розібралися, що там відбулося і як допустили порушення певні законодавства і певні зловживання? Так, і практика наших попередніх конкурсів демонструє те, що інтерес потім безпосередньо до тих робіт, які брали в конкурсі, він є вищим. І це надає шанс на те, що ці розслідування будуть переведені в правове поле. Колеги, чи з'явилися запитання? Якщо запитань більше немає, бажаю вам успіху, сподіваюся, побачимо цікаві результати у вересні, і після цього недобросовісні чиновники будуть почувати себе менш затишно. Дуже дякую.